Всім привіт, у нас жирна голова. Наступний день, і в нас така похмура, ужасна погода. Такий дощ, це покажу. Ні, ну, добре, погода шикарна. Ну, дуже сіро і дощ. Погода шикарна, не показав. Ти робить мені каву і собі теж. От. А де моя кава? А от моя кава. Що таке? Що не так? Що не так? Що не так? Що не так? Все добре. А Максимчик там собі їсть. У нього тут ягідки. І той. І, блін, і забула, як називається. Apple, короче. Apple. Ми тут з Андрієм сиділи, якщо рахували всі копійки, які в нас є, і дрібні гроші, ну тут гривень 10, нарахували копійок на 200 гривень. Коротше, 200 гривень. От. І знайшли в мене в гаманці ще гроші, які я загубила гаманець. Ой, от так от. Добре знаходити в себе гроші. Дощ падає. Люди з парасольками ходять. А ми в цей час могли гуляти. У мене тут квіточка поправляється, а то вона зовсім занепала, а зараз віджила. Віджила більш-менш. Бачите, з цього боку щось не росте, а з цього боку до квартири росте. Може, їй не подобається стояти на вікні, бачите, з цього взагалі нічого не росте. А тут росте. От, не знаю. Давайте подивимося, що Максим робить. Чого плаче дитина? Ку-ку! Прийшов додому Андрій і повісив дзеркало. У нас тут поки мало світла. Отак виглядає. Опа. Красота, да? Я попробую висвітлити. О, видно. Дивіться, гарно виглядає. Бракує ще отут картин. От. Будуть отак картини тут. І отак. А тут дзеркало. Красота. І робить полички. Зараз покажу. Що дитина там вже кіпішує. І може скоро спати. Повзе. Ей! Це що це ти мій чай поставив собі біля ноутбука? Я тобі приніс. У мене жінка така, що всьому шукає якісь претензії. Мізинчиком об металеву полку. Ой. Це? Да. Максим, що ти робиш?
Ти бавишся мишкою Джекі? Дитина, до речі, без шкарпеток дуже добре ходить. Ось такі полички, такий вигорівший колір. Чи як назвати? Ну він ж вигорівший. Да. Вигорівший колір. Нічим не покрите. Буде отак. Раз. І два. Отак буде стояти, і там квітка. Гарно. Це Андрій зараз миє. Що миє, протирає. Протирає. Та що тебе не таке брудне? Та, не таке. Ну, воно на вулиці просто було. Та да. Джек. Рекс, туди-сюди. Сюди-туди. Дитина не міняється звички. А це ножки для столешні. А чому тут дві пари ножок? Ну, типа, чотири і ще чотири. Я це так, щоб вдома були, знаєш, потім ще щось принесу і буде лишня пара. Такі гарні на камері. Боже, капець, зацініть, як фокус платний, класно. Я купив по 40 ножок. Клас. На так фокус вигляди. Прикольно. Просто я зараз роблю всякі Фереро. Вигляди. Фереро приніс Андрія брат. Хопа. Чого ти це робиш? Він легко заходить дерево і не робить тріщин. Щось якось не дуже легко заходить. Я просто не копав металу, тепер зараз біля. Полочка готова. Народ, мені можна дарувати квіти. Раз, два, три, чотири. Можна без вазонка. Вазонки я сюди куплю. Красота. Буду для вас на відео знімати, де ми збираємося полку бити. А ну, давай я підійду. Чук, чук. Ідеально. Отак можна кріпити. Відмальовуй дарки. Чим? Полочка готова.
Жака утром, нам, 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 Мополе, а Жака утром, нам, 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 Мополе, а Жака утром, нам, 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 Мополе, а Жака утром, нам, нам, нам. Тепер книжки, які стояли в мене над столом, висять тут. І оця от металева картина штука дуже круто вписується, правда? Чудово. Отлично. Нарешті Андрій забирає все зі столу. Всім привіт. Я сьогодні не показуюся, то те, як мене обсипає, це якийсь капець. У нас є така книжечка. Класна дуже. Я її показувала мені народження, ну, Максимчику на день народження її подарували. І ми йому зазвичай цю книжечку не даємо бавитись одному, він завжди її дивиться в нашій присутності. Тому що це 3D-книжка, її легко порвати. І, в общем, як він її дістав, звідки він її дістав, взагалі, що вона робила, десь, де він її взяв, а де, непонятно, поки я мила голову, дитина затихла. Я мила голову буквально хвилин 6, я приходжу, дитина щось жує і дивиться книжечку. Наслідки вам показую, так. Звісно, я розстроєна, тут вроді би все добре, розстроєна дуже. Навіть не знаю, що сказати просто. Ну, я не сварилася, я просто забрала книжечку, дала йому іншу. Мені гірше те, що деталі, яких не вистачає, він з'їв. Тому що я їх ніде не знайшла. От, наприклад, тут. Так, тут ніби, а тут трошки порване. І тут голови нема, дівчинка. Ну, я не знайшла дві деталі, які загублені. Там три, одна зовсім маленька. Отак от не догляділа. Розстроєна, з'їла 4 цукерки. Я завжди заїдаю стрес. Завжди заїдаю якусь печаль. Або якесь... В общем, зараз я заїдаю все. Не виспалась, заїдаю. Малий не заснув вчасно, заїдаю. Невчасно пішли гуляти, заїдаю. 2 рази малий вкакався, і я тільки що його поміняла, заїдаю. Не знаю, що це в мене не так зараз головою. Там, наприклад, кожен день пилососю, думаю, боже, яка я нещасна. Коротше, створю себе якусь жертву і все заїдаю. З'їла 4 цукерки, поклала малого відпочивати в ліжечко. Хай трошки полежить, а то він щось плаче. Іду, зроблю грибну підливку. Вот. І потушу брюссельську капусту. Такі-то справи з книжечкою. Так, книжечка дуже класна. Ну ви бачите, да? Ну, капець, коротше. Блін, шкода, така гарна книжечка. Ну, ладно, все. Хотіла з вами поділитися. А то болить мене за книжечки. Я, звісно, даю повну свободу дитині з книжками, але є книжки, які він дивиться тільки зі мною або з татом. І оце одна з таких книжок. І мені дуже прикро, що він її порвав, і я не прослідкувала за цим, тому що я навіть не знаю, де вона лежала, і як він її дістав. Я не розумію, звідки він її взяв, тому що я не пам'ятаю, де ми її лишили, але вона точно не лежала на підлозі. Вона в нас ніколи не лежить на підлозі, ми її зазвичай ставимо на стіл, на поличку, десь повище. Але оскільки він зараз може десь залізти будь-де. Ой, коротше, взагалі, хотіла поділитись просто.
Так, хотіла всю хімію, ну, все, що в нас там є, я показала сховати. Два контейнера. У нас був контейнер з рушничками, контейнер з тим, що ми користуємося найчастіше, і контейнер те, що ми використовуємо мінімум два рази в тиждень. І я не влізаю. Просто не входить, я не знаю, що робити. Я не можу з рушниками міняти. Рушники всі не влізуться. Блін. Думаю, Іра. Треба зараз якось думати, що робити. Я буду мудрити. В общем, вирішила лишити отак. А я замірюю, напевно, ящики. От ці от ящики сюди прекрасно входять. Треба купити блюзку от по такому розміру. Три ящика, так щоб вони були в одному стилі. От, тому що, бачите, цей вилазить. Ну, що поробиш? Ладно, хоча б якось так. Ні. Трошки навела порядок. Всім привіт! Я тільки що відзняла відео про матрац, дозняла, лишились там ще кусочки дозняти. Якраз трохи свої прищі позамальовувала, можу перед вами тут сісти, покрасуватися. Трохи я поздирала собі шкіру, плюс на осінь шкіра псується. У нас вже така зимова погода на вулиці сьогодні в нас. Зараз скажу, яке число. Сьогодні в нас 11 число. У мене через 13 днів операція на зубах. Буде наркоз, я ж так цього чекаю. Дуже чекаю. Я зараз прихворіла, ми зараз всі прихворіли. У мене вчора була температура 38. Малий погано спиться, бо погано почуває в нього соплі. В мене ніс закладений, може ви чуєте, я говорю в ніс. У мене куча серветок по всьому дому розставлено, тому що тече страшно. Щось підцепили. Якесь, ну, щось простуда якась. Андрій дуже себе погано почуває, вночі цілу ніч мене сьогодні морозило. Пам'ятаю, до малого встаю, даю йому пляшечку, а я прямо від холоду вмираю. Кінець кінців я пішла в душ, я стояла під гарячою водою, тому що мене так ковбасило. Монтую зараз відосик і буду виставляти, треба вже потрошки відео виставляти. От, напишіть мені, будь ласка, я не знаю, чи я запитала в цьому відео. Чи може в попередньому? Чи все-таки виставляти бейбі апдейт 11 і 12? Чи треба це монтувати, чи не треба? І чи робити відео про сон? Як ми відівчилися спати на фітболі? Цікаво це? Якщо це хоч комусь одному цікаво, то я зроблю. Виставлю. Мені не складно. Мені взагалі в кайф. Я люблю і знімати, і монтувати. Це таке приємне проведення часу. От зараз Максимчик спить. Якщо раніше я йшла, готувала, прибирала, все складала, щось дезінфікувала, складала речі, могла щось просувати. Зараз я думаю так, в мене от з'явилося це, трошки є ресурсу помонтувати, трошки є ресурсу щось виставити. Тому я цим займаюся. Зараз вибираю ще Максимчику конверт зимовий на зиму. Зараз вам покажу варіанти, варіант, який мені подобається. Отак називається магазин. І тут в магазині, де ж я тут бачила, а от конверти є, тільки це з вушками, а то було без вушок зараз. А от оце. Отакий комплект. Конверт і рукавички, такі муфточки. Ціна 670 конверт, 350 муфти. Це на Овчині. От, мені подобається синій варіант, сірий варіант і червоний варіант. От, думаю. Тому що Максимчик ж буде і на саночках кататися. Бачите, і внизу, там де ніжки, воно таке, щоб не пачкалося. Коротше, подумаю, це на санках так виглядає. Треба подумати. Ну, якби я не, ну, думаю, але я точно замовлю, тому що треба. А ще пам'ятаю, я вам показувала фініки, то що я Максиму куплю. Коротше, мама на них підсіла. Щось я зараз їх дуже їм. Я роблю собі чай з калиною і їм ці фініки. Наша полочка. Квіти я ще таки не купила. Нема часу. І тут полочка. От у нас всюди брудно, всюди брудно. Ну, Ірі пофіг, Іра монтує. От. З планів на сьогодні. Максимчик поспить. Не знаю, чи ми підемо гуляти, чи в мене будуть сили йти гуляти. Сил нема.
Та щось будемо робити. Ми знайшли спосіб нормально читати книжки. Будемо чимось розвиваючим займатися. Весь час є чим займатися з дитиною. Не розслабишся. Не розслабишся ні на діньочок. Все, ладно, на цьому буду закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Обов'язково коментуйте, я задавала питання. Пишіть внизу. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.